Марія Ковалевська на захід прийшла з мамою. У дівчини вроджене порушення зору і рідкісне захворювання – легенева гіпертензія. У проєкті участь бере вже другий рік поспіль. Сьогодні гратиме на фортепіано. Говорить, крім репетицій з групою, вдома також відпрацьовувала мелодію по 4 години. Сьогодні я буду грати на фортепіано. Сьогодні я гратиму на фортепіано мелодію «River Flows in You». Вчила я цей твір півроку. Завжди це і приємно. Завжди це приємно та хвилююче. Моменти бувають різні, звичайно. Це потребує колосальної підготовки, але ми дуже щасливі, що нас запросили. До участі у прем'єрі запросили і дітей з порушенням слуху Миколаївської спеціальної школи-інтернату номер 6. Керівниця колективу «Без слов» Оксана Андрієва говорить, підготували з дівчатами три номери. Такі проєкти вважають гарною практикою для учасниць колективу. У минулому році був конкурс, який проходили дівчатка по хореографії. Ми зайняли перше місце і потрапили до цього проєкту. У нас була практика. Перший раз, коли ми спробували поєднатися з колективом, це було 2 роки тому, це був наш сольний концерт «Бути почутими». І тоді ми провели такий експеримент, і колектив «Без слов» вчив хореографію популярних колективів Миколаєва. І тоді вони навчилися працювати, і зараз це вже легко вдається. 50 хвилин у форматі нон-стоп. Такий задум мав режисер та хореограф-постановник Олександр Виноградов. Кожен номер – поєднання різних видів мистецтва. Робота з дітьми з інвалідністю для нього не перша. Олександр говорить, підготовка тривала 2 місяці. Попередньо дивилися номери учасників, відбирали для прем'єри і одразу продумували, як це поєднати у безперервне шоу. Є учасники, які виступають сольно, саме зі своїм номером. Є спільні роботи, коли танцівники виступають під інструмент. Є крута співпраця з Ларисою Михальцовою під акордеон. У нас виступають воркаут-атлети на турніку. Є певні проблеми, і ти повинен знаходити суперспецифічний підхід для того, щоб донести інформацію. Ну і також це сам період репетицій. Зараз карантин, дуже важко зібратися. Ми намагалися зробити гарно, технічно і організаційно все оформити. Авторкою проєкту «Флімп» є Лариса Калініна. Діє він вже другий рік поспіль. Музично-хореографічну феєрію «Квітка Флімп» презентували як підсумок річних майстер-класів. Говорить, на прем'єру запрошували гостей, але через ситуацію в країні з COVID-19 вирішили зробити запис, щоб більшість побачила їх роботу хоча б на сторінках у соцмережах. У нас за мотивами казок Валентина Катаєва це музична театральна феєрія «Квітка Флімп». Це заключний захід, який об'єднав як людей здорових, нормотипичних, так і людей, і дітей з особливостями. Мистецька інклюзія, ці люди працюють разом. І я бачила репетиції і в минулому році. Ніхто не може розрізнити, де людина з інвалідністю, а де людина, яка там танцює, співає. Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.